Все хитрожопые, мама, ну что ты хочешь? Господь, створив людину и назвав її хитрожопик. На іншій стороні кинули. Куди туди? Де ти щось кормить, там. Мабуть, в них вже весна, ото вони так тішаться. А що така тепла погода? Почалися брачні ігри. Що? Іди, ні, йди, я сказала, що не треба. Та які там 100, ти що смієшся? 50.